Прем'єра вистави «Офріда. Свіжий подих» Дніпровського телетеатру. І сьогодні ми поговоримо і про цю виставу, і ще про багато інших, які вже почалися у телетеатрі. І будемо радо запрошувати усіх мешканців і гостей нашого міста подивитися і насолодитися усім, що відбувається у телетеатрі. Отож, у нашій студії директорка та художня керівниця телетеатру Ольга Волошина і виконавець головної ролі акторка Ольга Тихоненко. Дуже рада вас бачити. Отож, цими днями, цими вихідними якраз сталася прем'єра «Офріда». Це прем'єра була, так? Ну і ще про один спектакль ми також поговоримо, який був вчора о 18-й годині. Я думаю, що вони теж будуть повторюватись ці спектаклі. Ну, звичайно. Так, отож, що ви для себе з'ясували, визначили і взагалі, як ви можете охарактеризувати оті спектаклі і чому саме на них ви от зробили акцент і чому їх зараз почали розробляти і показувати? Так, ну давайте з вас, да. Пані. Дякую, дякую. Ви знаєте, мене запитували, чому «Фріда»? Ну, чому? Тому що 2 роки вона не йшла. У нас була інша назва і це була інша вистава. І ми дуже потужно пройшлися по фестивалях і отримала ця вистава і Ольга, яка тоді працювала в парі з іншою актрисою, також отримувала схвальні відгуки. Але потім драматична актриса пішла з нашого міста до іншого театру і вистава стала. Угу. І я шукала актрису, я пропонувала багатьом актрисам нашого міста, в інших театрах, щоб вони взялися за цю роботу. Не знайшлося. Але «Фріда» знайшлася в нашому колективі. Ольга не тільки актриса, вона грає в наших виставах, ну у нас так універсальні всі, я також трошки там граю. І вона сказала, я дуже хочу зіграти цю роль. І почала готуватися. А чому саме «Фріда», чому ми повернули увагу до цієї жінки? Ви знаєте, жінки взагалі дуже сильні. У будь-якій нації. Ми тільки говорили про це, а «Фріда» Кала, вона взагалі відома у багатьох країнах, мексиканка, художниця, сильна людина, яка народилася калікою. Отримала дуже потужну травму, вижила, створила себе і залишила по собі таку пам'ять. Ну, чому ж не приклад? Так, пані Олю, як вам вдалося це все на себе перенести, відчути, пройти увесь цей шлях, з'єднатися з цією роллю і видати саме те, що потрібно було, те, що зараз отримало успіх? Пробачте, пане директорка, але я ще не настільки володію українською мовою. Можна я перейду на російську мову? На виставах вона працює виключно українською, а в побуті, ну, вибачте. Так, будь ласка, можна, я думаю. На самом деле, я очень долго шла к этой роли. И я предположить не могла, что когда-нибудь я сыграю «Фриду». Когда мы работали над первым спектаклем, я понимала, что это очень близко мне. Пропитывалась буквально каждой клеточкой, каждым словом, каждой фотографией, музыкой, все, что нам говорил режиссер, все это впитывалось в меня. И я понимала, что мое. Хочу когда-нибудь. И когда предоставилась мне такая возможность, я просто... Українську мову то поринула, да? От як добре. Так. Справа в тім, що, ви знаєте, дуже важливо, коли людина дуже чогось хоче. Я шукала десь актрис, а тут вона вже працювала у цій виставі, вона вже була на репетиціях, але потаємні її бажання я не знала. І коли вона мені так робко каже, а можна я спробую? Яка? Як це? Треба! Але тримала мова. І я хочу сказати, що за цей період, коли вона готувала роль, це, розумієте, монодраму витримати годину, це не кожна професійна акторка зможе. Людина, яка вже грала вистави і були у неї гарні ролі, але це моно. І до честі сказати Олі,
якраз попередньо вже були постановчі роботи, і ми працювали над мовою. Вона працювала з колегами і з мовою, і з вимовою. І навіть зауваження, які були попередньо, були ще помилки, без жодної помилки, з наголосом, з ОЕ, я просто підійшла і кажу: Оля, це професіоналізм. Просто я дуже довго шла к этому, я мечтала, я спала и видела, я очень сильно трудилась, спасибо режиссеру Людмиле Колосович, которая еще и вытянула из меня то, что нужно было вытянуть. До речі, це дуже важливо, коли всі в команді працюють, коли є режисер-постановник, але ж вона в іншому місті. Ми знаємо, що вона в Києві живе. І як так у вас відбувалося ось те порозуміння, співпраця, це ж треба було їхати сюди і з вами, пані Олю, теж спілкуватися. Так, і вам якихось порад надавати, так, і все це контролювати. Це домовленість. Але розумієте, коли людина хоче, вона теж дуже хотіла, щоб ця вистава йшла. І драматургиня, яка в Києві, Тетяна Іваченко, ну що ж не йде, ну така вистава не йде. Я кажу, ну немає актриси, немає. І коли вони почули, що є згода, так, як Оля, у неї ж мова, вона ж не володіє українською мовою. Я кажу, вона зробить, вона дуже хоче, вона зробила. І приїхала режисер і казала: мова, мова, Оля, мова, мова, мова. І вона таки оцю роль викохала. І заради того, щоб відбутися, вона і мову вивчила. І якщо вона зараз спілкується тут як в житті, то на сцені ви можете побачити дійсно професійну. Ну так, це треба було, щоб було перевтілення таке. Так справді, це для кожного актора. Я хотіла вас запитати, пані Олю, справді вам доводиться працювати з багатьма акторами, яких потрібно трошки десь направляти. Можливо, когось в одному, когось в іншому. І тут справді від тих постановок, які ви обираєте, залежить багато чого. І залежить, чи прийде глядач, як він буде дивитися, які в нього залишаться враження. Як ви підбираєте репертуар, як ви дивитесь на акторів, що саме ви берете найкраще для того, щоб це все було у телетеатрі? Ви знаєте, от якраз зараз ми тільки говоримо про те, що ми закінчили минулий театральний сезон, у нас було дві прем'єри, які ми блискуче показали на двох фестивалях, і в Коломиї, і в Кропивницькому, і ми закрили, і, як то кажуть, і зараз стоїмо на порозі і відновили цю виставу, ну це, власне, інша вистава, зовсім інша, це монодрама вже, і у нас вже начебто тепер треба переходити до якоїсь нової роботи. І я дійсно думаю, а як? У мене всі актори на контракті, вони приходять і десь співпрацюють. І ми зараз думаємо, у нас є для такого глядача, для такого, у нас є монодрама, у нас є на цих акторів, на тих. І зараз ми також думаємо, люди, давайте будемо спілкуватися, хто не дуже зайнятий, хто... І розумієте, оцей процес зараз, такий становлення, що далі? А далі я всім кажу, ви всі читаєте, тоді пропонуєте, давайте почитаємо це. Давайте. У нас же взагалі оці дві вистави прем'єрні вийшли з того, що у нас був карантин, і ми почали читати чітки, п'єс, щоб люди були зайняті. А потім прочитали, я не збиралася мандатоносців, до речі, до репертуару брати. Я кажу, ну давайте ми пограємось, закриємо сезон. Ну така стьоп. До речі, так скажемо для глядачів, щоб вони розуміли, вчора якраз так ця вистава йшла у телетеатрі, так, вона називається «Мандатоносці». І вона така от сатирична. Це сатира. У нас такий жанр чомусь не дуже часто використовують. У нас є комедії, різні комедії, такі комедії ситуації, просто там якісь жартіли. Побачиш, комедії різні. Різні. Да. Оце мандатоносці. Так, до речі, Оля тут зовсім інша. Вона можна там не впізнати, там блондинка. Щурпацюківську таку грає. Ну, взагалі у нас відбуваються події на Галявині пеньків. Це така байка, можна сказати. Я завжди кажу, люди, якщо ви когось побачите чи впізнаєте, то будь-які співпадіння це ваша уява. Ми граємо сатиричну виставу, і у нас дієві особи,
хвороби, веприк, щурпацю київська, ведмідь, зайчики, все таке. Дуже легко, невимушено пройшла ось ця робота, і повний зал був. Я, до речі, теж мала честь бути присутньою, то скажу, що такі враження дуже приємні були звідусіль, тому що люди хочуть і жити інакше, люди хочуть і ставитись до різних подій по-своєму, так? І ось якраз тут все так показано було з гумором, трохи так сатирично дійсно. І справді такий підбір акторів, він дуже влучний. Я вам хочу сказати, що взагалі, ну, це вже оце, ми бачимо, це Фріда. Так, це вже Фріда. Це вже Фріда, так. Я хочу сказати, що я запрошую багатьох акторів, хто хоче. От приходять і кажуть, от я б хотів попрацювати. Ми беремо до уваги, я режисеру кажу, давайте будемо шукати. От у нас оці зайняті, давайте ми тепер займемо оцих. От давайте таку тематику або таку тематику. Ось я ж кажу, що Фріда у нас переродилася, тому що Оля це захотіла. А я ще хотіла запитати, ось дуже тут такі цікаві костюми і вінок, і то різних таких вона в образах таких от дуже... Ну, Фріда Кало дуже любила мексиканский колорит, вот, и она носила длинные юбки, национальные юбки, она любила украшения, бусы, кольца, цветы в голову, вот их мексиканские народний, так сказати, образ народного костюму. А чи не нагадує вам щось із українського? Нагадує, так, звичайно, вінок, коли так, вінок і те, що можливо, да, тут якраз переплилося українське щось, так, да, з тим колоритом. Можливо, по характеру, я не знаю, характер теж може український бути схожим, тому що ми такі яскраві, дуже... Я вам хочу сказати, що якщо говорять, що запальні українці, мексиканки, да, хто у нас, італійці, да, ну, є щось в цих національностях таке щось емоційне і вибухове. Ми ж говоримо, що, скажімо, прибалти або німці, вони більш стримані, англійці, вони стримані. І тому від цього не можна якось відсахнутися. Мені здається, що це взагалі отакий ваш характер, мабуть. Ото, що вогненно-вибуховий. Вогненно-вибуховий. Він, можливо, десь був, а треба було його показати, розкрити. І ось така нагода з'явилася, і це дуже добре, що є така роль, і так сподіваємося, що вона буде довго, так? Чи є такі у вас спектаклі, які вже в постійному репертуарі, і чи ви їх ставите з року в рік, і ось так з тим підбором акторів? У нас кожного місяця, у нас субота і неділя, це покази наших вистав, потім у нас там йдуть репетиції, і досить у нас афіша велика, у нас в роботі більше 10 вистав. І у нас, можливо, якась вистава двічі на місяць іде. Ну, тому що от у нас «Дорога Помела», дуже складна вистава з оформлення, скажімо так. І ми ставимо її, скажімо, дублем, ставимо суботу і неділю. Інші вистави, майже один раз на місяць ідуть. І тому у нас дуже широкий такий вже репертуар наших вистав. Так що, будь ласка, треба переглянути, бо якщо в цьому місяці вистава була, то вона тільки може бути в наступному. Але все одно мені треба домовитись з акторами, бо вони скрізь співпрацюють, і тому я не можу наперед. А? Мені. Да, і Олечка у нас спілкується з нашими акторами, каже, ви де? Я на зйомках, а ви де? А я на гастролях, а я де? А коли ви можете працювати? Коли ви зможете? Ага, ставлю. Запам'ятайте, ми вас поставили такого-то числа. От у нас буде в листопаді якраз теж прем'єрна вистава, то от це були студенти. Вони навчаються зараз в Києві. І я вже домовляю з Києва, щоб їх з сесії відпустили, бо я ставлю їх 6 листопада, вони мають приїхати, зіграти і знову поїхати навчатися. Так, звичайно. Взагалі такий складний зараз процес да, у нас, тому нас... що треба усіх акторів зібрати і взагалі поставити. У нас немає підневільних акторів, якими ми розпоряджаємось. Вони з нами співпрацюють і це, може це можливо добре. І добре, з одного добре, боку, так. А з приводу фестивалів, от тієї вашої ще інший бік роботи, так, коли це літо, коли це ще міжсезоння, то у вас є фестивалі, так? Чи не так? У нас от 3 роки підряд у нас був фестиваль української драматургії «Дніпро театр Яєві».
Ну, так вийшло, що у нас був карантин, і нас минулого року, і цього не вистачило коштів. Ну, ми розуміємо ці всі складнощі, але ми сподіваємось, що він ще буде. Це приїжджають з усієї України, ми відбираємо також, які малі і середні форми, і спілкуємося з нашими колегами. Але от у нас відбувся в Драмкомі гарний фестиваль. А нас також запрошують, де в інших містах є фестивалі, і коли ми спілкуємось, нас запрошують, ми запрошуємо. І оцей такий фестивальний обмін, раніше це були гастролі. Зараз гастролі організувати дуже важко, бо це витратно дуже. І не розумієш, чи буде збір, чи не буде збір. А фестивальна діяльність дає можливість і іншим театрам приїхати, і ми можемо побачити. Можна і побачити одразу усіх. Так. Я радію з того, що зараз по всіх містах пішла така фестивальна, двіж такий фестивальний, розумієте, театральний. Ми поїхали туди, тоді приїхали до нас, ми подивилися на тих, що відбувається в цьому процесі. Це дуже гарно. Ну що ж, тут наостанок хочеться побажати, звичайно, успіху телетеатру, тому що справді зробити стільки всього цікавого, так душевно, я вам скажу, у вас дуже тепло. Справді, така атмосфера, він невеличкий, він приємний, і ти знаходишся дуже близько біля акторів. І це дає якусь особливе таке розуміння, особливе поняття, коли ближче ти стаєш, ти якось ще більше проникаєш в те, що відбувається. Я вам дуже дякую за ту атмосферу, за ті почуття, які отримують глядачі, від усіх глядачів, я думаю, що всі, хто бачив, захочуть прийти ще раз. Тому приходьте, будь ласка, дивіться. Різні спектаклі, так, буде їх багато, субота, неділя, постійно у нашому місті, у телетеатрі відбуваються спектаклі. Тож просимо. І на сайт, на Фейсбук, десь в соцсетях ми даємо інформацію. Так, звичайно, щоб все було добре, щоб ми всі насолоджувалися культурним життям нашого міста. Ну, а ми з вами зустрінемо. 10:30, до побачення.